Як де стати? Родина поруч? Так, звичайно. Все хорошо. Доброго дня, шановні друзі. Я хочу проінформувати вас, що вибори відбуваються по всій країні. І, що головне, дуже висока активність наших виборців, наших громадян. Зранку в багатьох містах, як і тут, в місті Києві, вибудовувалися черги для того, щоб проголосувати за майбутнє України. Тому що після обрання, всенародного обрання президента, ми будемо з вами мати фактично завершену архітектуру влади в Україні. Всі владні інститути, державні інститути будуть побудовані. Це дуже важливо, це принципово для стабілізації ситуації в Україні, для того, щоб ми могли впевнено йти разом до нашого майбутнього, європейського, демократичного, мирного. Я інформую вас, що вибори відбуваються в Донецькій, Луганській областях. Безумовно, дуже складні обстановці. Хоча ви розумієте, що терористи, які координуються політичним керівництвом Російської Федерації, все роблять для того, щоб вибори в цих регіонах зірвати. Але ж тисячі вже дільниць працюють, незважаючи на погрози, навіть в цих регіонах вибори будуть проходити, безумовно, не в всіх містах. В всякому разі, це не вплине на результат виборів, на голови імені наших громадян, більшість яких зможе сьогодні проголосувати за того президента, якому вони довіряють, за того, з яким вони пов'язують своє майбутнє.